Добрий ранок, шановні брати та сестри! Сьогодні я прочитаю вам слово з Біблії, яке записано в Євангелії від Матвія, 12 розділ, 39 вірш. Ознаки не буде дано йому, хіба лише ознаки пророка Іони. Адже так, як Іона був у чреві кита 3 дні і 3 ночі, так буде син людський у серці землі 3 дні і 3 ночі. Перш ніж відбулася ця розмова, Ісус творив достатню кількість чудес та знамень, щоб присутні увірували в те, що Він прийшов від Бога. Але для фарисеїв, що перебувають у вічних сумнівах, все було не так очевидно, тому вони сказали: «Учителю, хочемо від тебе бачити ознаку». А він у відповідь їм сказав: «Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку, та ознака не буде дана йому». Ісус не творить чудес, щоб задовольнити чиюсь цікавість або щось комусь довести. Чудеса та знамення звершуються у відповідь на віру, тому важливо пам'ятати, що Ісус не шукає лукавства або переляку. Він запрошує нас приходити до Нього з чистим серцем і вірою. Нехай це нагадує нам про нашу віру і про те, що для віруючих все можливо. Нехай Господь благословить вас цього дня і дасть вам мудрість і силу віри у Його Слово.